Мене турбує, що певні політики на кшталт фракції «Батьківщина» свідомо спамлять абсолютно безглуздими правками, використовуючи технологічно, абсолютно знаходячись в правовому полі і пояснюючи, що вони нібито хочуть поліпшити ці кодекси, але цифра в 4,5 тисячі правок і кілограми просто паперу, на яких вони надруковані, свідчить про те, і ті заяви, які вони кажуть, що вони вже мають позицію не голосувати за ці кодекси, свідчить лише про те, що таким чином вони використовують законні підстави для спаму, інформаційного спаму законопроєктів і значно уповільнюють розгляд необхідних законопроєктів, намагаючись кожну окрему правку коментувати як самостійно, так і вимагаючи коментар від голови комітету. Це є абсолютно свідомо їхньою стратегією щодо затримки всіх необхідних голосувань, які очікують від нас наше суспільство.